Привіт, OpenBro та новій крові Опенгеймера! Хто повертається з відпусток, хто тільки зібрався відпочити, а хто сидить із нервами та трьохповерховими аргументами про себе та всю відому галактику начитує складні тексти наших новин. Особливо згадуючи незлим тихим словом наших улюблених редакторів. Літо доволі скупе на новини, адже зараз все, що хочеться робити, це лежати догори пупцем. На щастя, у нас знайшлися сили, і ми розкажемо вам кілька цікавих новин в нашій головній рубриці. Поїхали! Розпочнемо наш спекотний випуск з рекорду дядька Гейба. Ні, Steam ще не захопив весь ігровий світ, але прямує в цьому напрямку. Під час літнього розпродажу Steam перестрибнув планку в 8 мільйонів користувачів онлайн. У достімівську епоху будь-який чоловік впевнено міг сказати, що на знижки ведуться тільки жінки. Але який сенс купляти непотрібну річ, навіть якщо вона коштує не 60 баксів, а 20? Однак Steam змінив цю традицію. Жоден геймер не зможе встояти перед знижкою в 90% в склепі доброго Габена. «Мафія 2», яку ти 13 разів пройшов на піратці, коштує 5 баксів? Обов'язково візьму. Ідіотський мультяшний платформер, який ніколи в житті не запущу, віддають за $1.90? Дайте 2! Сезонні знижки і розпродаж в сервісі Steam привертають увагу не тільки цілковитих задротів, але й людей, які давно хотіли купити якусь гру, але жалися та запускали пейси. Тож не дивно, що більшість рекордів з відвідуваності припадають саме на цей час. У передостанній день літнього розпродажу Steam перестрибнув планку 8 мільйонів користувачів онлайн. Попередній рекорд за кількістю одночасно перебуваючих в Steam гравців було встановлено в кінці грудня минулого року під час різдвяного розпродажу і становив 7,5 мільйонів користувачів. Для довідки, рубіж 6 мільйонів був подоланий наприкінці листопада 2012 року. Знову розпродаж тільки осінній. А відмітка в 5 лямів у січні 2012-го. Серед всіх ігор найвагоміший внесок у досягнення нового рекорду, як більшість вже здогадалась, зробила Dota 2. 775 тисяч задротів онлайн. У п'ятірку найпопулярніших також увійшли Counter-Strike Global Offensive, Team Fortress 2, Sid Meier's Civilization 5 і Football Manager 2014. Що стосується загальної кількості активних користувачів Steam, то під час останнього різдвяного розпродажу вона перевищила 75 мільйонів, про що було урочисто оголошено на конференції Steam Dev Days, яка проходила в січні цього року в Сіетлі. Тим часом, в дослідженні, проведеному оглядачами Ars Technica, йдеться, що сумарна кількість користувачів Steam становить близько 172 мільйони. Oculus VR придбала мережеву технологію для раків з красномовною назвою RackNet, після чого виклала її у вільний доступ на сайті GitHub. Про це компанія оголосила на своєму сайті. RackNet користуються багато ігрових компаній, в тому числі Unity, Havok, Mojang, Maxis і Sony Online Entertainment. Технологія потрібна в іграх та інших програмах, які підключаються до мережі. З її допомогою можна встановити безпечне з'єднання, налагодити голосовий чат, апдейти та інші мережеві бублики. Після того, як у березні 2014 року Facebook купила Oculus VR за 2 мільярди баксів, компанія росте як на дріжджах. Розробники диво-очкулярів найняли головного електротехніка проекту Google Glass Андріана Вона, колишнього арт-директора 343 Industries Кена Скотта, колишнього директора Valve з розвитку бізнесу Джейсона Холтмана, колишніх програмістів Valve Аарона Ніколса і Майкла Абраша і колишнього старшого програміста Supergiant Games Кріса Джерні. Всього більше ніж 30 осіб. У червні засновник Naughty Dog Джейсон Рубін очолив внутрішню студію Oculus VR. Пізніше компанія домовилась купити студію Carbon Design, яка спроектувала разом з Microsoft геймпад Xbox 360 і контролер Kinect. У липні 2014 року до Oculus VR приєднався старший продюсер Plants vs. Zombies 2 It's About Time Бернард Ї. А вже з 14 липня розробникам почали відсилати другий прототип Oculus Rift, який обіцяв бути ще крутішим та ще новороченішим. Всього на Oculus Rift Development Kit 2 оформили понад 45 тисяч попередніх замовлень. З ними загальне число девкітів перевищить 100 тисяч. За липень компанія розраховує зібрати близько 10 тисяч пристроїв, половину з яких відправити покупцям в тому ж місяці. 19-20 вересня 2014 року Oculus VR влаштує в Голлівуді
побуді конференції Oculus Connect для розробників, що займаються технологією віртуальної реальності. Нагадаємо, що Oculus VR проектують окуляри віртуальної реальності Oculus Rift, які створюють ілюзію, ніби гравець знаходиться всередині ігрового світу. Перший прототип представив програміст Джон Кармак на виставці E3 в червні 2012 року. У грудні 2013-го Oculus VR отримала від інвесторів 75 мільйонів баксів. У березні 2014 року на конференції GameDev з'явився новий прототип, що підтримує роздільну здатність 1080p. Свої пристрої віртуальної реальності також розробляють GameFace Labs, Evigent, Vrielia, Technical Illusion, Microsoft і Sony. Ви вже чули останній анекдот про розробників Сталкера? Ні? Коротше, зайшли якось в один бар розробник Сталкера та розробник Сталкера. Та ні, ви, мабуть, його чули. Жарти жартами, а глибоким та почесним званням розробник Сталкера починають спекулювати всі, кому не лінь. Українська компанія West Games запустила на Kickstarter збір коштів на духовного спадкоємця Сталкер, нібито від творців оригіналу. Однак Vostok Games, вихідці з GSC Game World, відповідальні за розробку цього шутера, повідомили, що West Games до знаменитої гри не мають ніякого відношення і незаконно використовують матеріали скасованої Сталкер 2. Гравці стрімко почали відкликати кошти з Kickstarter, а новина про те, як черговий український розробник спробував приписати себе до створення знакової для країни гри, швидко стала приводом для жартів у Twitter. На створення шутера під назвою Areal студія West Games захотіла всього 50 штук баксів, обіцяючи при цьому версії гри для Wii U, PlayStation 4, Xbox One, ПК, Mac та Nokia 3310, засновані на власному графічному рушії. Як зазначили розробники, невелика сума обумовлена тим, що вони вже вклали достатньо ресурсів в проект, а Kickstarter потрібен лише для піару та підтримки. При цьому самі себе West Games позиціонують як команду вихідців з двох українських студій: GSC Game World, творці серії Stalker, і 4A Games, творці Metro 2033 і Metro Last Light. Для підтвердження цього колишній провідний геймдизайнер серії Stalker та студії Vostok Games Олексій Ситянов зняв відеозвернення. І, як відомо, він став продюсером Areal. Після того, як проект за першу добу зібрав близько 28 тисяч доларів, він піддався критиці з боку студії Vostok Games, яка також розробляє свого духовного спадкоємця Stalker під назвою Survarium. Представник компанії Джо Малін повідомив, що West Games навмисно вводять в оману користувачів про свою причетність до розробки шутерів серії Stalker і Metro, а також незаконно використовують в рекламній кампанії Areal матеріали, створені для скасованої весною 2012 року гри Stalker 2. Глава маркетингового відділу Vostok Games Олег Яворський, який раніше працював піар-директором GSC Game World, повідомив, що за 6 років розробки оригінального Stalker Shadow of the Chernobyl в студії тимчасово працювали десятки, якщо не сотні розробників, включаючи членів West Games. Однак вони виконували незначні завдання і не можуть повною мірою назвати себе творцями Stalker, так як ядро тієї самої команди на даний момент задіяно в студіях Vostok Games і 4A Games. Яворський порадив гравцям не вкладатися в проект West Games. Критика з боку Востоків негативно вплинула на імідж проекту Areal. Зібрана на Kickstarter сума за лічені години зменшилась з 29 тисяч доларів до 20, хоча потім знову виросла до 23. Але і це ще не кінець історії. Справа в тому, що вже компанія West Games звинуватила компанію Vostok Games у підкупі гравців і преси. І знову в пресі засвітилися істинні розробники Stalker. Слідом за суперечливим посяганням West Games на бренд Survarium, дизайнер студії Ігор Буряк заявив, що весь цей скандал був навмисне сфабрикований в пресі. У West Games було направлено лист для роз'яснення ситуації. Представник студії відповів, що Vostok Games заплатили профільним ігровим виданням і навіть гравцям за негативні відгуки про Areal в мережі. Вся ця ситуація, зізнаємось, вже починає чітко тхнути чорним піаром, який в кінцевому рахунку буде вигідний обом студіям-розробникам. Якщо, звісно, західні ігри не є прямим піар-підрозділом східних ігор. В тому випадку, якщо West Games продовжить свою кампанію, Vostok Games обіцяє звернутись в суд та покарати винних. Але, як бачимо, розробка не припиняється, і вже недавно було викладено геймплейне відео з раннім білдом Areal, а також щоденник розробників, який дуже нагадує щоденники Востоків. Чим закінчиться ця історія, подивимось вже найближчим часом. Офіційно Лінсі Лохан подала до суду на розробників GTA 5.
В грудні минулого року популярний американський портал TMZ повідомив про те, що американська кіноактриса і співачка Лінсі Лохан збирається подати в суд на розробників Grand Theft Auto V за незаконне використання її образу в грі. Ресурс посилався на свої джерела, але офіційного підтвердження новина тоді не отримала. Лінсі Лохан звернулась до окружного суду Манхеттена з позовом проти Take-Two Interactive і Rockstar Games. Публікаціями про це вибухнули всі провідні західні новинні портали. У свою чергу автори та видавець нашумілого пригодницького бойовика відмовилися давати коментарі з приводу прийдешнього судового розгляду. У заяві йдеться, що Лохан виявила пряму схожість між собою і другорядним персонажем GTA 5 на ім'я Лейсі Джонас. Ця дівчина не тільки схожа на актрису, та ще й постійно втікає від папарацці, а й носить речі, які дуже нагадують реальний одяг від самої Лохан. Вона намагається займатися ще й модою, так. Крім того, в одній з місій можна побачити, як Джонас займається сексом в готелі, що нагадує реальний Шато Мармон в західному Голлівуді. У реальності актриса зупинялася і жила там якийсь час. Масштабний, несподіваний, скандальний і дуже швидкий. Саме таким запам'ятався цьогорічний The International 4. 16 найсильніших команд зі всього світу приїхали до американського Сіетлу, щоб позмагатися за звання кращої команди з Dota 2. Welcome to the International. Та найбільший призовий фонд в історії кіберспорту – майже 11 мільйонів баксів. Після тижня напруженої боротьби 8 найкращих команд здобули путівку до фінальної частини турніру. Звичайно, найбільшим розчаруванням для українських прихильників Доти став виліт української команди НАТО з Вінсера після першого раунду головної стадії турніру. Хлопці отримали 500 тисяч та розділили 7-8 місце з Invictus Gaming. І це вперше за історію The International, коли Денді та його команда не потрапила в фінал. Замість неї це зробили дві китайські команди – Нюбі та Вічі Геймінг. Обидві команди з Піднебесної показали чудову гру впродовж всього турніру та абсолютно заслужено здобули своє місце в гранд-фіналі. На жаль, для більшості прихильників Доти цьогорічний гранд-фінал не відповів своєму високому статусу. Замість цього болівальники отримали 4 коротенькі партії, які під кінець перетворилися на знущання над беззахисними Вічі Геймінг. Перший пік для Вічі виявився доволі вдалим. З перших хвилин команда заволоділа перевагою і довела її до логічної перемоги. Однак вже на початку другого раунду Ньюбі вдалося переломити хід не тільки одного раунду, але й всієї гри. Агресивна стратегія на початку та серія вдалих атак зломила бойовий дух Вічі і змусила капітулювати їх вже на 25-й хвилині. Останні дві гри перетворилися на жахливий сон для команди Вічі. Будь-яка спроба підійти до ворожої башти закінчувалася пейбеком. Кожен сантиметр карти контролювався Xiao 8 та його тімейтами. В результаті 17-та хвилина і на екранах гравців Ньюбі з'являться дві завітні букви GG. Ньюбі стають новими власниками Егіди та 5 мільйонів доларів. Цьогорічний китайський фінал став одним з найнудніших гранд-фіналів за всю історію The International. Командам не вдалося влаштувати справжнього свята для вболівальників Defense of the Ancients. Замість цього ми отримали абсолютно тривіальний бій у пабі. Тому варто зробити те ж саме, що зробили гравці Вічі – забути про цей жахливий сон та дочекатись наступного року і The International 5. На цьому поки все. Більше коротеньких новин ви дізнаєтесь в Open Brief. Підписуйтесь на канал, діліться випусками, і тоді бубликів стане більше. Гарного усім відпочинку. Бувайте! Не знаю, хто читає, це якийсь Хіао. Я не знаю, чи то нік, чи то англійською написано, чи то українською. То Хіао 8, чи то Ксіао 8. То якась назва? А. Ну Хіао 8, так і читай. Та я не розбираюся в доті, морозі, звідки я знаю. А ти знаєш, напевно, правда? Дивися. Хіао 8. І все? Та може ти доту граєш тихаря, я не знаю.